У Перещепиному Новомосковського району триває модернізація стадіону опорної школи. Раніше на ньому проходили шкільні та районні змагання, кажуть місцеві. Проте за роки він занепав. На бігових доріжках – залишки асфальту, а на футбольному полі – бур'ян. Стадіон радянського зразку. Тобто там не було ні чітко сформованих доріжок, були якісь нагадування з натяком на місце проведення спортивних заходів. На даний час це буде сучасний стадіон з сучасним покриттям. На стадіоні буде футбольне поле зі штучним покриттям, майданчик для баскетболу та волейболу, бігові доріжки на 4 смуги, а ще тренажери. Коли будуть от цей стадіон, я думаю, я довольний, чесно. Я думаю, батьки, діти теж довольні, що з'явиться у нас хоч і на місці, хоч не треба буде нікуди їздити, і будемо вже займатися з дітьми на цьому стадіоні. Футбольне поле, волейбольне поле, діти більше будуть займатися фізичною культурою і більш розвиті будуть. А так як негде їм займатися, вони зараз сидять всі в телефонах. Нині підрядники вирівнюють ділянку під футбольне поле та спортивні майданчики, встановлюють бордюри, прокладають кабелі для освітлення. Саме на цьому місці зможемо проводити якісь олімпіади, спартакіади спортивні, залучати учнів саме в цю нашу опорну школу. І ви знаєте, дуже приємно, що після реконструкції даного закладу у нас з'явилась можливість збільшити потенціал школи від 700 до 900 учнів. У Перещепинській опорній школі навчаються понад 800 дітей. Стадіон оновлюють за президентською програмою «Велике будівництво». Це дуже приємно, тому що молодь зможе з самого маленького віку почути на себе і у себе, що таке професійне поле, що таке якісне спортивне знаряддя для того, щоб рости і здобуватися спортивних здобутків в нашій області. Мені дуже хотілося, щоб в моєму місті теж таке було, щоб ми могли приймати змагання з футболу.